Їхали на ДТП, а знайшли наркотики. На Тернопільщині під час затримання водія поліцейські виявили велику партію психотропної речовини. Невідомий на мерседесі збив молоду жінку на пішохідному переході, після чого намагався залишити місце аварії. Коли утікача затримали, у нього було майже півкілограма амфетаміну на суму понад 100 тисяч гривень. А крім того, у сумці зловмисника знайшли ваги та фасувальні пакети. Працівниками управління карного розшуку було виявлено громадянина, який керував даним транспортним засобом. Житель міста Тернополя 1987 року народження. Даного громадянина було запрошено в Тернопільський відділ поліції, де під час поверхневого огляду виявлено два поліетиленові кульки з речовиною білого кольору, схожу на наркотичну речовину. По даному факту порушено два кримінальних провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди та за фактом виявлення наркотичної речовини.